Мої вітання, друзі! Ми на каналі Сімно. Свята щодня з вами. Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні наші вітання линуть до Греції, до сонячних Афін. З днем народження вітаємо дорогу матусю Драку Надію. Пані Надії, ваша донечка Надя, зять Владислав, внучка Ніколетка і внук Артемчик від усього серця вітають вас і бажають вам нев'янучого щастя, міцного-приміцного здоров'я, безліч приємних подій на вашому життєвому шляху і вірних, хороших людей поряд. А далі я процитую словами вашої донечки. Моя рідна мамо, ти найближча і найрідніша людина на всій землі. Від усієї душі я вітаю тебе з днем народження і бажаю, щоб Господь дарував тобі тільки прекрасні миті. Міцного здоров'я тобі, мамочко, успіхів у всіх починаннях. Нехай зозуля накує тобі багато-багато років життя. Щоб всі твої мрії неодмінно здійснювалися. Бажаю, щоб в житті твоєму не було печалі. Щоб тебе всюди зустрічало тільки щастя. А надія, віра і любов будуть твоїми вірними супутниками у житті. Всіх благ тобі, рідна моя матусь. Дозвольте ж мої вітання висловити для вас піснею.